Друзі, наш ефір триває. До нас долучилася гостя Ольга Козубенко, дитячий невролог. Доброго раночку. Доброго ранку. І ми сьогодні поговоримо на таку серйозну тему, як дитяче ДЦП. Розкажіть нашим глядачам взагалі, що це за захворювання, від чого воно буває? Дитячий церебральний параліч – це стійкі рухові порушення, які… які утворюють обмеження активності внаслідок ураження головного мозку плоду або дитини. І вони зазвичай, крім того, що є рухові порушення, є когнітивні порушення, мовленнєві, поведінкові порушення. Часто зустрічаються епілептичні напади у дітей. Ну, тому, скажімо так, це мультидисциплінарна проблема. Чи можна цю хворобу вилікувати повністю? На жаль, ні. В організмі проходять незворотні зміни, тому ця хвороба не вилікована. Ну, хочеться також... Момент, звісно, не дуже приємний. Як правило, ця хвороба є смертельною. Ні, від церебрального паралічу не помирають. Це не прогресуюча хвороба. Тобто, наведу такий приклад. Якщо дитина з церебральним паралічем іде до школи своїми ногами, і через декілька років ми бачимо цю дитину в інвалідному візочку, перше, про що ми думаємо, що це не церебральний параліч, а обстежуємо у генетиків на інші хвороби, тобто на генетичні хвороби. Є цілий ряд таких проблем. Тобто це хвороба, яка не прогресує. Тому що є просто в суспільстві думка, що це досить така хвороба, у якої, м'яко кажучи, не дуже приємні наслідки. Ні, це не прогресуюча хвороба. Все погане, що могло статися, воно сталося одразу. Або під час вагітності матері, під час пологів. Розкажіть, будь ласка, що спричиняє саме під час вагітності ось цей ризик захворювання на ДЦП? Ну, неблагоприємний перебіг вагітності, це, можливо, торч інфікування плоду, гіпоксія плоду, недоношеність. Тобто це такі важливі досить фактори. Потім бувають проблеми під час пологів. Жовтяниця новонароджених, коли високий рівень білірубіну, коли є резус та несумісність, резус-конфлікт матері та плоду. Тобто це такі... А під час пологів ви маєте на увазі механічні пошкодження, які лікарі невдало наносять дитині? Чи які це? Ну, чому відразу лікарі? Ні, я... Бувають... Я не стверджую, що це лікарі. Я просто знаю, ну, всі знають, бувають такі ситуації, коли акушер щось просто необережно зробив. Це може також спричинити? Звичайно, може. Під час пологів, це пологова травма, ми називаємо, під час пологів, звичайно, може піти щось не так. І лікарі можуть в цей час, коли борються за життя матері, втрачають якесь здоров'я дитини. А на стадії, от коли дитина ще у животику у мами, чи можна вияснити, що саме вже є ДЦП? Ні. Ні, це тільки після народження. Ні, це, знаєте, діагноз дитячий церебральний параліч ми взагалі вважаємо, не ставимо до першого року життя, навіть буває до 3 років життя. Тобто це певний симптомокомплекс, це стійкі рухові порушення, які мають сформуватися. А спочатку ми боремось за те, щоб дитину, скажімо так, вивести в плюс-мінус загально прийняту норму. Так. А які є методи лікування ДЦП? Ну, основні традиційні методи розрізняються фізична терапія, ерготерапія та соціально-педагогічна реабілітація. До фізичної терапії відносять такі методи, як масаж, фізкультура, розробка суглобів. Щоденно. Є багато.
це курсами. Є багато методик, авторських методик, тобто Войта-терапія, яку призначають в перші місяці життя, Боба-терапія, мануальна терапія за методом Козявкіна, пропріорецептивна динамічна корекція за методом Сімеонової. Тобто це такі методи реабілітації, які покращують рухову діяльність. От у нас вчора була гостя, вона розповідала про реабілітацію діток на конях. Іпотерапія. Так. Так само, це досить гарний метод. Є, розкажу ще про ерготерапію. Це ерготерапевти, вони спрямовані на те, щоб дитину навчити самообслуговуванням, навички самообслуговування, щоб дитина вміла зашіпнути гудзик, там, зашнурувати шнурівку, взяти правильно виделку в руки. Тобто це такого плану. А соціально-педагогічна реабілітація – це передбачає заняття. Психологічна корекція, логопедична, корекційний педагог, моральна підтримка так само дуже важливо, але це скоріше це заняття. І, скажімо так, дуже важливо ми залучати батьків. Тобто ми батькам так само даємо завдання додому, щоб вони щось робили з дітьми. Тобто вони з дитиною постійно. А як можуть батьки допомагати дітям? Що батьки можуть робити корисного для такої дитини? В першу чергу вони мають зрозуміти проблему і бути готові займатися. Є багато... Кожен фахівець дає свої рекомендації по своєму напрямку. Тобто, наприклад, якщо це буде, наприклад, Боба-терапевт, він може давати якісь поради, в якому допоміжному засобі з дитиною можна займатися. Можна займатися на тонку моторику, які рекомендації дає корекційний педагог. Тобто, щось перебирати, наприклад, якщо дитина... це може робити. Логопеди дають свої рекомендації. Це, можливо, якісь в більш дорослому віці, якісь так само заняття, які так само допоміжні. Є психологи дають певні рекомендації по корекції. Це може бути, наприклад, корекція поведінки. Тобто ми нерідко зустрічаємо поведінкові порушення і, звичайно, якісь, знаєте, там, наприклад, маніпуляції, переключати дитину. Тобто... Чи є в нас в державі якісь державні програми підтримки людей, хворих на ДЦП? Так, згідно наказу МОЗ України, в нас є така програма для дітей з обмеженням життєдіяльності, це 309 постанова, за якою видають, по-перше, кожна дитина з обмеженням життєдіяльності, вона має право на безкоштовну реабілітацію. Щомісяця виділяють якісь кошти на цю дитину. І раз на рік є путівки санаторно-курортне лікування та виділяються кошти на будь-який реабілітаційний центр чи санаторій, що батьки виберуть, якщо це дитині підходить ця реабілітація. Так само ви питали про іпотерапію, дельфінотерапію. Але за умови, що у дитини немає протипоказів. Тобто є цілий спектр таких, скажімо так, обмежень, за якими можуть дитині відмовити. А держава виділяє кошти, власне, на цю установу, де батьки хотіли б пройти реабілітацію. Наскільки я знаю, до таких діток в навчальних закладах, в школах і в садочках представляють спеціального вчителя або вихователя, які безпосередньо індивідуально з ними займаються. Так, це називається інклюзія. Так. Дійсно, є така людина, яка
скажімо так, доглядає. Але переважно дітки з церебральним паралічем, якщо вони йдуть в загальноосвітню школу, вони досить гарно, переважно справляються самі. Угу. Тобто це залежить від форми та ступеню ураження дитини. Угу. Є діти, які досить гарно, вони соціально адаптовані, вони ходять навіть на різні секції, це угу. наші паралімпійці, тобто, скажімо так, діти, які досить гарно вміють займатися. Не обов'язково дитина має ходити до школи з тютером. Угу. Також хочеться уточнити такий момент, два моменти. Психологічна підтримка. Тому що я чув про ситуацію, коли батьки відмовлялися вірити в те, що у їх дитини ДЦП, і це призводило до жахливих наслідків. Наскільки важлива психологічна підтримка батькам у момент, коли вони дізнаються про діагноз. Цю хворобу? Ну, звичайно, що це вкрай важливо. Нерідко ми спостерігаємо, на жаль, що і сім'ї розпадаються через певний час, коли бачать, що проблема є, і її, на жаль, не можна виправити, а тільки покращити угу. ситуацію. Працюють психологічна підтримка, вона може бути як дитяча, доросла і сімейна. Навіть є така терапія, щоб діти з батьками більше мали комунікацію. Взаємодія, так? Так. А які аспекти дитячої підтримки психологічної? От на чому вона базується? Ну, в першу чергу, психолог має продіагностувати. Є певна діагностика. Це може бути діагностика соціального віку дитини, тобто що дитина вміє на свій вік. Угу. І виходячи з цих даних, ми займаємось, скажімо так, залучаємо. Є певні дидактичні матеріали, за якими займаються угу. психологи. І так само вони дають поради батькам, якісь ну, невеличкі завдання вдома, що вони можуть робити. Ну, так само поведінково, звичайно. І хотілося б на завершення, щоб ви дали пораду батькам, які ж все-таки, на жаль, так, вже поставили дитинці діагноз ДЦП. Що їм робити і як не опускати руки в таких ситуаціях? Ну, важко давати такі поради, але я вам скажу, ситуація така, що якщо з дитиною займатися, ми завжди бачимо позитивну динаміку. Найголовніше – це скоріше сприйняти цю проблему і почати займатися. Все погане вже сталося і потрібно займатися. І за умови регулярних занять ми бачимо гарні результати. І найголовніше, що це командна робота. Тобто батьки мають залучатися так само, як і будь-який лікар. Чи це лікар ФРМ, чи невролог, психолог, педагог. Тобто це командний процес. Командний процес. Дуже дякуємо вам. Ми підняли важливу тему. Нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії Ольга Кузубенко, дитячий невролог. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато, тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве.